8:30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Яскраві квіти розфарбували сіру буденність. В Миколаєві в галереї на Спаській запанувала весна. Там відкрилась виставка декоративних рослин. Понад 300 видів різноманітних фіалок – від великих до зовсім мініатюрних. Вибір для миколаївських колекціонерів широкий. На виставці містяни могли побачити як минулорічні сорти, так і нові. Окрім того, колекціонери розповіли, що зовсім незабаром для поціновувачів цих квітів виведуть новий сорт. Оранжевой фиалки не существует. Желтые, зеленые, розовые, красные, различных оттенков, с различными фэнтези, с горошками, с рюшиками. Очень много всего, но вот оранжевых пока еще нет. Люди уже спрашивают, все мечтали о желтой фиалке, сейчас очень много уже представлено желтоцветковых растений, уже довольно много в селекции получилось. Оранжевых пока еще нет, ждем. Серед відвідувачів Марина Дроздовська придбала нову квітку. Розповідає, фіалками захоплюється вже 10 років і завжди прислухається до порад колекціонерів, які беруть участь в таких виставках. Дуже хороші дівчатки, колектив дуже хороший, приємно з ними спілкуватися. Вони завжди дають совіти цінні, які допомагають. Якщо по інтернету заказувати, наприклад, то неізвісно, що до тебе прийде і як воно зацвіте. А тут є можливість подивитися, яке воно, і вибрати, оцінити, потрібно, не потрібно, є таке, немає такого. Окрім величезного вибору фіалок, можна зустріти і декоративні кактуси. Тут їх понад 300 сортів. Колекціонер Сергій Слободянюк розповідає, часто зустрічає людей, які не знають, як правильно доглядати за цими рослинами. Всі кактуси дуже красиві. Нові сорта або старі сорта, головне не це. Головне те, як виростити кактус, щоб він був красивим. Для цього потрібно дуже багато сонця літом і мінімальний полив зимою. Зимою їх не поливають, вони сплять. Виставка триватиме до 8 березня. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Світові хіти у виконанні зведеного оркестру Миколаївського гарнізону. Військовослужбовців жінок привітали із прийдешнім святом. Цього року командування Миколаївського гарнізону вирішило організувати концерт для жінок всіх частин. Музиканти готували концерт місяць. Різножанрова музика, яка про кохання є, патріотичні пісні і також сучасні композиції, які всі слухають на телебаченнях, імпонують якась музика. Це не марші, це для жінок, як кажуть, є різна музика, де відповідних урочистих заходів, для проведення парадів, якихось закладів, вальсів, фокстротів, все решта. Це буде концертний репертуар, який буде дарувати радість нашим військовослужбовцям-жінкам, і не тільки військовослужбовцям, а й всім жінкам, з прекрасною атмосферою весни. Серед прекрасної половини на концерті молодший лейтенант Вікторія Діордієва. Свою військову кар'єру дівчина почала майже рік тому. Та вже встигла побувати в зоні проведення антитерористичної операції. Каже, з дитинства прагнула носити військову форму. Я з дитинства дуже люблю всякі іграшки, які не були притаманні жінкам. Тобто це автомобілі, це зброя, це якісь солдатики. Ляльок у мене було дуже мало. Того я знала, що я оберу собі не жіночу професію і одягну форму. Вікторія служить у 406-й окремій артилерійській бригаді. Оркестр цього підрозділу – один з учасників концерту. Тож з радістю прийшла послухати музику. У нас періодично на свята відбуваються концерти за участю нашого відомого та найкращого в гарнізоні оркестру. Тому ми сподіваємось, що цей концерт буде такий чарівний, як і всі інші. У концерті також взяли участь творчі колективи та вокалісти міста. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.